ця тупа наївність дає мені змогу, в принципі, трахатись. Бо якби не це, то ну, я би не мала ні оргазмів, ні сексів, ні чоловіків. Одного сексу недостатньо. Не вийдеш на ти ньому. Не можеш, кажу, я їх мала сотні. Сотні. Я просто, знаєш, я вчора читала на рахівниці. В мене є цінності, як в Степана Гіги. Знаєш, я виглядаю як той тіп, який оре загниваючий захід. Є роздягальні, на якій все нахуй в переліку. Я заходжу, переді мною яї і пісюни ходять на цю голову, надіти Apple Vision. Подивитися на колін, це цієї жінки. І уявити, що волосся там нема. А рукою ти порухаєш, а там коле. Якщо ви хочете когось виховувати, ви можете купити собі хаскі, воно нікого не слухає, і вчіть його команду. А я от сама і жалію, що в мене не було такого мудреця в мої тут 20 років. Ну, добре, що в 30 з'явився. Пішло, добрий день. Добрий день, студія. У нас сьогодні випуск про мої американські пригоди, бо ми з пані Молекулою не бачилися більше місяця. Тобто, бо ми не бачилися, тому в тебе моя трахалася пригода. А я спеціально навіть її нічого не розпитувала, щоб отут детально послухати про її жаб'ячі пригоди, бо це підоріжниця. Підоріжниця. Має багато чого нам сказати. Але так як я вже її давно і не бачила, і забула навіть, в принципі, як вона виглядає, і об'єм її сраки, я пропоную тобі почати цей випуск. Випуск з гри. З гри. Між нами ностальгія. Ностальгія. Ой. Дивіться, в нас сьогодні не просто настільна гра, це інструмент для роботи з стосунками. Воно так виглядає, хі-ха-ха, а на ділі це серйозна річ. Я шо? Тяну. Тяни, питайся. Ой. Вже всього взяла. Значить, машина часу. Які речі з минулого раніше були топ, а зараз не актуальні? Дивись, то є не речі, то є колишні партнери, вони тобі раніше були молекулу топ, а тепер ти їх викинула. А я? А чому молекулу, а ти не викинула? Тримаєш всіх біля себе, та? Я їх в багажничку везу. Ну це ж тобі, щоб правду говорити, то є дуже файно. Так я в тебе теж буду питатися. Ану, твої улюблені три передачі з телевізора у дитинстві. Боже, а я ж цей трошки мамонт. Значить, перше, це, мені здається, це телесеріал, він був перший україномовний, Альф. Альф. Ти дивилася Альф? Так, да. Але я не пам'ятаю ні чорта. Боже, це дуже смішний серіал. Я рекомендую вам переглянути, там гумор топ. Далі, що я ще дивилася? Ксена, принцеса воїн. Ксена, принцеса воїн, хто? На чому я виросла? На Ксені. І... Гей Арнольд. А Джекі Чана ти не дивилась? Гей Арнольда дивилась? З Хельгою. З Хельгою. Ні, Джекі Чан мені не подобається. Слухай, то є мультик про Арнольда, він такий трошки феміністичний, ні? Та хіба. А що, поганий? Там підноситься Арнольд, що він такий розумний, а Хельга, вона трошечки... Ну, така собі. Вигрібає. Вигрібає. Як дурний, то вигрібай. Що? Ой... Продовж речення. 10 років тому мені здавалось неможливим розбагатіти, так як мій колишній чоловік. А тепер я думаю, що можна. Добре, я тобі сама відповім на це питання. 10 років тому мені здавалось неможливим, що я буду матір'ю і, в принципі, що я взагалі розлучуся. Тепер ти розлучена матір. Браво! Комбо! Комбо! Ну, що летимо? Давай слухай, та гра, вона так якось аж по серцю пройшлася. Також аж серйозні речі. Якщо ви хочете таких інструментів для стосунків у себе вдома, то ви можете придбати гру від Mamo Games «Між нами» та інші ігри по посиланню у описі нашого епізоду. Вау! Так, тепер ти мусиш розказати бекграунд своєї підорожі у Штати. Чого ти туди літала, скажи я мені? Я вже тако не перший раз літаю в ту Америку, і досі є до мене великі питання, що я роблю своїм дітям. У мене теж було питання до тебе, що ти там робиш. У мене місяць. Є питання великі. Дивись, я повернулася з Нью-Йорка, я була в Манхеттену цілий місяць, і не просто я там була тако, з питань особистих, тобто я була з дуже особистих. Я була там з питань романтичних. І для мене піти в романтичні взаємини вже давно є трошки тяжко. Бо, знаєте, планка чоловіка для мене, ну, з кожним днем все більш розмита. Ну, так вийшло, що мої пригоди на Тіндері
з одного дейта, другого дейта, третього спілкування переросли вже в якісь взаємини, і взаємини мої італійські переросли в американські з Тимпаном. Я поїхала в гості. І ми зараз з тобою говорили про стосунки через ті інструменти, через ігри, і мені аж в очах стемніло. Як дивлюся на цей наш сценарій, я думаю, я не можу глянути собі в очі спокійно. А треба було з собою ту гру брати, може ми б краще розкрилися. Знаєш, не помогло б. Не помогло б, бо як знаємо, то вже я з тих стосунків розійшлася. На що я можу сказати? От отак от, вона місяць наскочила. Ага, скочила. Поскакала. І така, я вернулася і розійшлася. Ну дивись, я розійшлася не тому, що я вернулася. Я дуже вірю в стосунки, я вірю в людей, я вірю в любов. Я реально вірю в кохання, і ця тупа наївність дає мені змогу, в принципі, трахатись. Бо якби не це, то ну, я би не мала ні оргазмів, ні сексів, ні чоловіків. Але, що я можу сказати? Я дуже люблю секс. Та? Хоч я вже ніби і розійшлася з тих стосунків, звісно, дуже жалко і все на світі, секс був капітальний. Оце є плюс. Великий плюс. Це, розумієш, це ніби як і плюс, і мінус. Тому що так ти би був сінгл, ти би був жив сам. Так би тобі нічого не треба, файно тобі. Собака є, хата є, машина є, подруги є, розваги є, любима робота є. Но в цьому всій схемі не вистачає, як правило, тільки сексу. І тому доводиться вступати в взаємини з чоловіками. Бо... Доводиться. Ну, дивись, ну, хто людям розкаже правду? Дивись, зараз в сучасному світі жінка собі має в цій житті все. Так? Ну, що маєш? Ну, що? Ну, але секс треба комунікувати з кимось. Секс кунікувати. І той пан супер мені кунікував, але ми не зійшлися в цінностях. Моральних. Так. І дивись, секс є сексом, дуже класно, ти можеш трахатися, і фізичне притягання може бути неймовірне, бо, ну, я собі знаю по собі, що в мене секс є супер, як правило, і, ну, навіть якщо людина чогось десь не вміє, я там під себе це перенастрою, нормально воно їде. Якщо мені людина подобається, воно супер. Але є ще зона цінностей, зона прошибки. І то так ніби як виходить, що, знаєш, iOS знаходить на Android. І ти намагаєшся щось по ердропу скинути. І тут ніхто не обрізає. Ніхто не винен. Ні айфон, ні Android. Просто звісно, нема що... конекту. Подивись на мене, чи я Android. Каже зла. Дивись, я зла. Тільки через секс не виходить комунікувати. Одного сексу? Недостатньо. Не вийдеш на ти ньому. Не можеш виїхати на одному сексі, тому що тобі може потрапитись якась самиця, яка дуже класно трахається, так? Супер. Тобто ти. Ну, я не буду так вже якось негарно, знаєш, казати. Ну, то я не кажу про себе. Може, тобі якийсь пан попадеться, що він секс-машін. Уяви собі Манескіна. Попався тобі Манескін, він просто секс-машін. Це твоя секс-машін, ну. Ну, це моя секс-машін, нехай. Попався тобі цей чоловік. А все остальне не мечиться. Ну, типу, ти не можеш на одному сексі дуже довго їхати. Місяць, два, три, чотири місяці. А я про що і казала? Я ж і кажу, якщо забрати від людини секс, то хто ти є? Хто вона є без сексу? Які, от, де ви перетинаєтеся? О, бачиш? Якщо ви не перетинаєтесь нігде, окрім сексу, навіть на йогу разом не ходите, то списуйте. Списуйте, не бу... Дивіться, я зараз абсолютно беру на себе відповідальність за те, що я хотіла трахатись. Я завжди дуже люблю секс, в мене страшне лібідо капітальне, дуже високе. Я хотіла того сексу і тих стосунків, але так получилося, що за межами сексу я не дуже мислила. І я беру accountability, responsibility на себе, що я мислила з позиції такої егоїстичної, ніби як хотіла більше, якомога більше оргазмів. І я скажу, я їх мала сотні. Сотні. Я просто, знаєш, я вчора читала на рахівниці. Якщо в день, дивись, береш 10 днів, так? 10 днів. Три рази в день в тебе є секс. Ну. Так? Ну, 30, ну, 90. 30 сексів. Піздець. Чекай, 30 сексів за 10 днів, так? І якщо в тебе за 30 сексів, в кожному сексі хай по 2 оргазми, то скільки виходить оргазмів? В тебе прям по 2. Це мінімум. Тобто десь 60. Ну, є такі секси, в яких тебе виходить більше оргазмів. І ти, ну, ти місяць додай. Ну, звісно ж, це виходить, ти отримуєш того дофаміну, того всіх окситоцинів, цього всього коктейлю. Тебе закриває пелена.
Ти вже нічого, ну, типу, ти вже мислиш зони своїх задоволень. Ти викупився в тому дофаміновому раю, і ти вже нічого не... Ну, тобі все одно. Але рано чи пізно ти стикаєшся з реальністю. І якщо в реальності, в Android і iPhone... От ким ви маєте просто працювати в реальності, щоб трахатися по 3 рази на день? З дому працювати. Блять, між школами нормально, що вписується на ізі. Я, типа, всім раджу... Між школами... Між мітінгами. Я всім раджу чоловіків, які працюють вдома. Це супер. Вони є суперові. Я на них ще ні разу не наїбнулася. Я на них не жаліз. Ви, виходить, заходите... Так не буде. Як не буде? Добре, що, як не, я не буде, то не буде. Але, ну, налаштуватися на секс в хаті простіше, ніж коли чоловік в офісі. Ну, 3 рази в день можна організувати. На сніданок. Тоді пішли, поснідали, попрацювали, кожен собі зробив свої справи. На обід. Та? Обідня перерва. В чоловіка між школами перерва, ти сіла на псюн, поїхала. А ти що, теж нікуди не ходиш? Всі ви працюєте з дому. Зранку проснулись, пішла на йогу, подихала маткою, поговорила. Працюєш, ти комунікуєш, пішов на кол. Тоді в обід знову потрахався, дивись, як вона проти цього сексу. І на вечір перед сном, а вночі у вас швидкі є великі, ніби як, ну, плацдарм. Тобто ви можете багато їхати на секс, і супер. Але дивись, секс це просто. Зараз секс це просто. 10 років назад секс це було непросто, бо ти там просто такий, що це? Хто це? Зараз секс це просто. І не хочеться сексу... В тому всьому просто не хочеться сексу просто так одноразового, ван-найт-стендового. Безпідставного, безконектного і так далі. Хочеться класного, якісного сексу. Але реально життя мене заставляє задуматися, що на одному сексі ти не можеш заїхати дуже далеко. Ху, ми дійшли до цього, добре. Я не знаю, наскільки це... Я вже зараз сіла, ніби як. Я вже на понеділок записалася до коуча. Та я сіла... Коуча чого? Що ти будеш коучувати? Емоції. Здатність переживати емоції. Добре. Да. Бо я дуже люблю їбатися, ну, але це таке, типу, то друга зона мого життя. А це може залежність стати? Секс-залежність, як сина Ілона Маска, можливо. Але подивіться на того Ілона Маска, він є рептилоїд, ну це неймовірно. А його син, то він вигріб від того Ілона Маска, ну а як? Так, шановне панство, зараз час покласти лайк, підписатися, скопіювати посилання і кинути в чат ОСББ. Пошерити з мамою, подругою, братом, сватом, усіма своїми друзями. І також просіть і їх класти коментарі, добрі, погані, гнівні, на любих платформах, де ви нас слухаєте. Ми будемо раді будь-якому вашому фідбеку. Добре, а що пішло? А що пішло тріскати? Куди тріскати? Ваза хрустальна трісла з моєї психіки. 10 днів ви потрахалися, коли щось стало не то. Та взагалі нормально все було, цілий місяць, то що надо. Я віддихала, ходила на концерти в Челсі, тусувалась в Вест-Вілледжі, гуляла там, де був це сексі-місто, їла торти туди-сюди. Но! Звісно, пішла тріщина. Я про неї питаю. Я скажу так... Людина не є винна. І я скажу, я беру всю акаунтабіліті на себе. І я з самого початку тих стосунків говорила, добрий день, я є жінка, матеріалістична матеріалістка. Я хочу такого розподілу бюджетів тільки традиційного. Тільки, щоб я ходила на концерти, на йогу, і трахала вас і подивилася так, на день. Так, тому що я чудово трахаю чоловікові все в цій житті. Я дуже люблю робити оральний секс, розважатися, я можу ходити в костюмах, я можу нести келішечок, я можу ходити, все, так хвалити чоловіка, як я не знаю, хто має. То ніякий йому психолог за 100 доларів в годину його так не нахвалить, як я його нахвалю, а я 100 доларів на інші речі пускаю. Розумієш, зараз діло ж не в проституції зовсім. Боже, ми, по-моєму, лопаткою закопуємо в себе. Та ні. Дивись. Добре, куди ти йшла? Куди йшла? Ну, куди ти йшла? Що, куди я йшла? Куди хоч? Ні, куди йшла? Матеріальна жінка. Я казала, що матеріальна жінка. І я не сховала свого свиного рила чи зміїного єства. Ти була така, як є. Я сказала, дивись, добрий день. В мене є цінності, як в Степана Гіги. А цю секретну частинку Hot Mamas Family може отримати на Патреоні, Buy Me a Coffee або у платному спонсорстві на YouTube. За ваші гроші ви отримаєте доступ до секретних частинок подкасту від Дани і Молекули. А от, ну, я розумію, що ти була з паном в Штатах, але десь ти і сама гуляла, і десь сиділа собі, то до тебе як? Корсуни підходили?
Коршини, дивись, в Штатах коршини підходили. До мене часто підходять загальні чоловіки, коли я наодинці. Коли я була не з паном, вони, звісно, підходили. Але я на той момент була в отношеннях, в стосунках, і я така, ні, не буде цього. Але скажу більше, що американські чоловіки, вони, мені здається, на українських жінок і на жінок, які класно одягаються, класно виглядають, вони дуже реагують. Вони такі, вау, ого. І жінки також. Тобі часто перепадають компліменти там, де ти просто геть їх не чекаєш. Хтось підходить і такі, вау, such a cool jumpsuit, вау, such a cool makeup, such a cool... Типу, люди просто більш відкриті, вони інакше комунікують, і це класно, це приємно. Штука, яку я спостерігала з боку стосунків, і я, звісно, як осудна жаба, постійно дивлюсь, як люди спілкуються в романтичних взаєминах, як люди поводяться в романтичних... Підслуховуєш? Конектах. Був такий, видався нам вечір, ми з паном сиділи, вечеряли в одному гарному ресторанові, і біля нас сиділа парочка на першому побаченні. А, це точно було перше побачення. 300%. Ну, ти думаєш, я не відрізню першого побачення? Ну, гусно, я вас умоляю. Ось, пані, пані, ну, знаєш, це от, типа, павич і ця самичка, і павич такий, типа, периця, периця, оці, ну, знаєш, типа, пір'я розкладає, що я маю це, і ми, знаєш, як оце, вони ще люблять це приукрасти, але це, до речі, дуже класно, навіть коли чоловік на першому побаченні дуже намагається приукрасти, це означає лише один внутрішній жест, що він тобі хоче сподобатись, і це дуже круто. Що людина тобі хоче сподобатися. Я колись раніше думала, що вони пиздять, а на ділі я тепер розумію, що внутрішній жест... Він хоче сподобатися, а що, якщо він там трошечки прибріхнює? Ну, дивись. Навіщо воно? Навіщо воно? Є коли чоловіки не те, що прибріхують, вони хочуть здаватися більшими, кращими, потужнішими в твоїх очах, і вони деколи це навіть недолуго роблять. Іноді вони приходять і кажуть, я там витрахав 100 жінок, мовляв, я такий класний коханий, знаєш? Шановні, наступний. Люди, не робіть так, воно вас не прикращує. Але я завжди на це харилася, але тепер розумію, що це дуже... Людина дуже хоче тобі сподобатися. От і все. Добре. Ну, що він там розказував? Я зустріла таку пару. І, знаєте, диву далася, бо Україна, вона вже ніби як, звісно, міняється. Ми міняємося, ми з тобою подкаст запустили, все міняється, супер. Ну, ще настільки ми не помінялися, як ці американці придурні. Скажи вже, що за інтрига. Сидить він з тою дівчиною і чеше їй. Чеше її. Думаю, про що він чеше? Він чеше прямо термінами. Знаєш, це термін. А в мене, типу, мій... Екс-партнер, він сидить на дзвінку, і я, типу, маю весь простір, щоб своїми вухами, як хамелеон, розслухати, хто про що в залі общається. Таке романтичне місто туди-сюди. І цей тіп навалює, малишці, навалює. Вона сидить в каблуках, в платі, в Нью-Йорку, красива. І він такий, я був в стосунках, я тепер вважаю, що моногамія то є клітка, ніби як, що так не буде, що треба, щоб в людини була свобода, що дуже класно один одному довіряти, все про довіру, чаще їй про ту довіру. Ну, ідейно він їй втюхує, типу, що я з тобою буду, але робити буду, що хочу. А ти будеш зі мною в стосунках. І вона так ніби як махає головою, я їх просто так от в ракурс по діагоналі бачу. І я дивлюся, на неї таке в очах, знаєте, таке якесь ніби, що ти, що за чос? А він і чеше, і чеше, чеше. Тоді він починає референситися на книжку. Я думаю, ну, реально, цей чоловік, він би сам тих умовиводів таких, блядь, в лапках не понапридумував і референситься він на книжку «Полісекюрність». По-українському то полісекюрність. І головне, там... Я потім взялась читати книжку. Ну, просто заміс був в тому, що тобі, як жінці, ніби як предлагають все плюс-мінус таке традиційне, що ти там, типу, мене любиш, кохаєш, співчуваєш, довіряєш, емпатуєш, но я тебе, типу, зраджую, коли хочу, а ще ми платимо за все половина на половину, бо ніхто нікому нічого не мусить. Звісно, дуже удобно, воно для чого нічого не мусить, на нічого не мусить, і ми будемо трахатися. Я така... Ти кажеш, пссс, втікай, ранвей. Я хочу кричати їй ранвей, але вона так щось там мешкається. Ну, вже вона хотіла сексу теж з ним, ну, хоча вже після тої тиради вже нічого не може їй не захотітися. І та тирада, і той довольний тіп, і того дейта, і каже, do you understand me? І вона така, I do.
І він такий довольний, за такою слонячою мордою, такою є. Цікаво, хто платив за вечерю в них? Того вже ти не побачила. Я вже того не побачила, не слава Богу. Бо я якби то все побачила, в них то прийнято. В них то прийнято, вони платять за 50/50. Я, дивись, не буду казати, ніколи не платіть 50/50. Ніколи не платіть 50/50 своїм потенційним чоловіком. З людиною, з якою ти хочеш сотворити сім'ю. З другом, братом, сватом, колегою, з троєрідним ветеринаром вашої бабці. Добре, платіть 50/50, хай. Но коли ви приходите до потенційного партнера, який своїм внутрішнім жестом навіть пригостити вас тим клішечком, тою крихіткою, тою крошечкою, окрошечкою, тим м'язком, тим якимсь пончиком не може, ну нахуя це? Вони теж, знаєш, всіх не хочуть пригощувати. От якщо то вже почнеться серйозні кроки, от ніби створення як опари, а чому вони таки, дивись, починають платити? Чому самичка буде хотіти створити з тим павуком пару, вообще? Якщо він її даже не вибрав, ви ж їх навіть не вибираєте. Приходить оцей пан, і він навіть, ну, він навіть не може оприділитись, чи ти йому достатньо подобаєшся, щоб він тебе пончиком вгостив. Він, блядь, не то, що він не знає, хто він в цій житті. Він не може оприділитися, чи ти йому достатньо подобаєшся, щоб він дав тобі пончик. Хто перед тобою? От ти в той момент дивишся на цього тіпа, який такий, ні-ні, півпончика, ні, пів, ну, може, чвертка пончика, ну, сьогодні вже 75, ладно, на, 75% пончик і трошки повидла тобі візьми. Хто перед тобою взагалі сидить? Оце от воно не може оприділитися. Не то, що типу, як вам прокормитися, воно не знає, як його звати. Вони там в цій Америці, це неймовірно, книжка про полісекюрність. Надзвичайно популярна, і вона базована на трьох інших книгах. Вона складається сама з трьох Добре, частин. Добре, так от поясни, полісекюрність. А хуєта, ніхто не поняв. Вони бестселінг осор. Вони там самі загубилися. Полісекюрність. Що таке полісекюрність? Ніхто не поняв, навіть цей автор. Цей автор, це от віддільне питання у мене до автора. Я не буду починати критикувати цю авторку, бо може вона жінка. Хай вона думає, що вона ніби як думає, що вона жінка. Ну там така обставина. Книга дуже хитрожопа. Вона збудована. Тобто на користь чоловіків? Чи ні? Вона на користь вообще якогось розрушення психіки, направду. Вона не на чию користь. Вона ні на користь жінки, ні на користь чоловіка, ні на користь гея. Вона ні на чию користь. Там все перемішано. Там ніби як в кінці виходить, що ми всі одно ціле, нічого нема, гендерів нема. Я перепрошую. Є XY-хромосома. Ви на світ, шановна, як народилися, що ви написали цю книгу, ну, блядь, нічого нема, нікого нема, і все відносно. І платити теж будемо, не пойми як. Ну, типу, але з книгою я викусила, в чому її популярність. Я взяла від початку до кінця її прослухала, тому що люди в Америці, в них епідемія від тої книги. Вона страшно продається, вони нею вооружилися, самі не знають, що хочуть, взялися за ту книжку. Але нею можна захищатися в будь-якій ситуації. Битися тою книжкою. Там реально вона для того, щоб піздитись. Там, типу, можна, ой, перепрошую, на любій обставині просто сконфліктувати. Але вона дуже є хитра, тому що вона починається з теорії прив'язок. Вона починається з attachment theory, з дуже розумної теорії, з крутої теорії, яка допомагає різним людям, різним терапевтам, різним коучам реально в їхній роботі. Вона тобі розповідає про те, як ти прив'язуєшся. Ми вже про це говорили самі в попередніх епізодах. Хто захоче, можна знайти той епізод. Наступна частина книги базується на роботах Естер Перель. Найбільш популярного, найбільш відомого в Америці і зараз, напевно, одного з найбільш класних, на мою думку, сексологів, які є. Книга сексологинь. Сексологинь. О, окей, нехай. Це дуже круто. І ти такий, о, я вже це чув. О, я вже це чув. В кінці частини вони кажуть referenced, типу, від Естер Перель. Ти така, ну, типу, окей, це абсолютно, я супер погоджуюсь, класно. І настає третя частина, де вони такі, ми хочемо це все змішати вкупу. І тоді вона, авторка, дає свої якісь ідеї, які американські сучасні айтішні люди дуже чемно схавали. Просто як наживка, як отако взяти і з'їли. І супер. Там вона починається, та книга теж ніби, третя частина, ніби як лайтово, но потім, доброго дня, 100:30. Ти такий, хорошо. Ладно, хуй з ними, з їхніми статтями, вони там вже давно оприділилися, в них випадне меню на 30 кнопок, нехай. Проходиш, да. Я думаю, ладно, хай, це вже є, типу, я не удивлена, мене це не дивує. Доходиш далі.
вони тобі кажуть, що вид сексуальності, як такий, може бути... Ні-ні-ні. Там просто настільки заплутано, що до якогось моменту я розбиралась, потім я вже плюнула і поклала на це великий-великий хуй. Зона. Дивись, я просто проговорю одну думку, бо реально це складно виговорити. Типу, твоя... Я сама хвилююся. Ти там можеш сказати, моя орієнтація – це не моногамність. Орієнтація, дефіс, не моногамність. Як, блядь, орієнтація може бути не моногамністю? Тобто в тебе ідентифікація, я просто не моногамна людина. І всюди ти плюєш. І всюди і там з тебе абсолютно всю відповідальність нахуй зняли, бо ти можеш бути... Окей, хтось не моногамний, не приділився, але ти можеш бути... Нехай, моногамний і не моногамний, да? Чорно-біле, чорне і біле, моногамний і не моногамний. Але ти ще можеш бути моногаміш. Це ніби як 70% of you is kind of monogamish. So, в нормальних обставинах я більш-менш моногамний, але якщо щось станеться, на 30% я не моногамний. Це не я безвідповідальний і зрадник, це я просто моногаміш. І це закінчення моногаміш тебе просто від всього виправдовує, і ти супер. І коротше, але там таких термінів... Не один, не два, не три, не десять, їх просто дуже багато. Їх, типу, овер до хуя, і воно все починає змішуватись в якусь калашмать. Чекайте, чекайте, а ця книжка, вона ще не перекладена українською, бо мені здається, в нас почнеться потім хвиля нісенітниці. Ми постараємося дати її. Я думаю, що вона перекладена. Не треба. Знаєш, якби мій колишній партнер оце вас прочитав, то він би вже, о, то він тим 30-ти. Він би трас тим, так? І ти розумієш, і кожен... Та слухайте, то страшне і кримінальне. В мене є такий один, ну, один чоловік, всі ми його знаємо. В нього троє дітей, він зраджує, як чортяка. Пиздить жінці, пиздить коханці, пиздить дітям, пиздить друзям. Ну, ти дай йому ту книжку в руки. Він собі там в тому останньому розділі прикріпить орден. І він буде з тим орденом казати, ви всі гамнюки, а я this and that and that. And that and the other. And there we go. І в них 30 статей. І вони бідні просто... ну, а саме головне, що? Хто? Батьки винні? І там, типа, вона тебе референсить назад. І ти такий... То все через батьків. Звісно. Ну, а то в людини було моногаміш. Бо, знаєш, у мене є один інсайт після цієї всієї Америки, після того, як я на це все подивилась, як цей козлятина приходить, бреше тій жінці, вона в стресі, вона і так працює в цьому Нью-Йорку, це, блядь, 50 на 50 скинули, скупили цю картошку, 50, той $30, та $30, блядь. І розумієш, і він ще ж там уточняв, цей тіп, що я ніби як розглядаю варіанти, і тому я ходжу на різні дейти, але ж ми з тобою нічого серйозного, отож я ходжу на різні дейти, і ти ходи на різні дейти. Ну, насправді, він би хотів, щоб вона, блядь, сиділа, його чекала, він пішов подивився по маркету, попробував всюди творожок на базару, а потім прийшов до головної сметанки і каже, я візьму вашого, у вас непогано. Умоляю. Ну, тобто, мені здається, так важливо концентруватись не на тому, як виправдати всі свої мільйон оцих змог бути невідповідальним і ці мільйон якихось назв, статей, хуйні, муйні, книжок, а просто як тобі збудувати цілісні, якісні, близькі, гарні взаємини з людиною, бо на тебе на дейті дивиться людина, і їй не обов'язково почути 10 тисяч твоїх орденів і екскюзів на свою аб'юзивну поведінку. Ну, але ти розумієш, що такі люди, вони будуть існувати, і все рівно вони будуть втирати. А хтось буде втирати це в себе і вірити. А люди втирають. Але я чого ту книжку стала читати? Бо я послухала оце того тіпа. Потім я зустрілася з одною пані. Вона працює в великій-великій компанії, і її оточують програмісти. Вона каже, мої програмісти так люблять цю книжку. Люди добрі, ви тримайтеся... Тримайте руку на пульсі. Дивіться, що ті ваші програмісти читають. Вони вам вилізуть на голову, ноги звісять. І ви в цьому будете як долбайобиха, яка не розбирається в полісекюрності. Нема ніякої полісекюрності, є здоровий глузд. Мені здається, що вона ж, ця книжка вона ж посіє трошки хаос. Бо та такий, вона насіяла там хаос. Ніби хочеш здорових стосунків, а тут тобі запевнили тебе, що ти можеш отим всім виправдатись і ти робити вже, що хочеш. Що хочеш? Вона тобі реально... З порогу кричать. З порогу, ти з порогу приходиш, знаєш, кажеш, така, о,
попередньому шлюбі мені було погано, но від сьогодні я моногаміст, не моногаміст, моногаміш, присипаний трьома статтями, я він, вона, воно. Замість того, щоб так акцентуватись на цих пронаунсах, щоб до них звертатись they, ой, не начинай. Are, я не буду начинати в цю сторону. Хай! Дивись, замість того, щоб так на тому акцентуватися, було б класно акцентуватися, як тобі бути цінною і взаємоцінною людиною в стосунках з іншою людиною. Я з тобою погоджуюся, але в Штатах би тебе вже винесли на вилах. Ти знаєш, в Штатах я не раз таке оголошувала, і не раз мені завжди кажуть... От, попередні рази в Каліфорнії мені казали, вау, ого, ого, типу, є кейси, коли ти говориш це якомусь чоловіку, вони тобі кажуть, вау, ти така смілива, ти така жіночна, ти така це, ти таке те, ти така інакша, вау, вау, вау. Вони кажуть, вау, тому що вони вже самі себе отравили, самі себе заїбали і самі себе... Хочеться консервативної класичної жінки. Можливо, і хочеться, а їм і хочеться. Вони в черзі до мене стоять в чергу, стають, і вони вже хочуть, щоб я їм по-іншому заспівала. А що я тобі заспіваю, як ти затерапевтизувався, як дурний, обклався тими словами? І ти не трахаєшся? Тебе вже нема секс, тебе вже нема ти жінки. Ти можеш піти на 10 тисяч тих дейтів. Ти в дофаміновій ямі сидиш, бо в тебе є постійне відчуття, що ти маєш доступ до мільйона партнерів. Ми все назвемо, все обговоримо, насвайпаємо 100 тисяч цих. Ніхуя, а врешті-решт людина сидить одна, сумна і проти світу. Жінки погані, жінки сякі, жінки такі, ніхто не визнає мою оцю сублічність нарцистичну з якимось названням, яку тепер переназвали, знаєш, бо тепер він, вона, воно. Тепер він, вона, воно, вже, знаєш, вилізли людям на голову і каже, а чого мені так стресово і недобре? Тому що ти по всіх своїх рецепторах в'їбав все, що міг, з тим безкінечним вибором, з тим якимось фастфудним підходом до людей, до речей, до сексу того одноразового, абсолютно нормалізований цей одноразовий секс. Casual dating. Вони просто трахаються, а потім плачуть. Ну, деякі, дивись. А де найвищий рівень вживання антидепресантів? В них. А книжка та популярна де? Тоже в них. Я розумієш, я виглядаю як той тіп, який оре загниваючий захід. Але типу, це і так, і не так. Ну, ті люди, вони поздурювали. Вони сидять в хатах самі. В них лонлінес капітальний, в них найбільший рівень покупок собак, бо вони ні з ким не можуть вжитись, крім як з собакою. Розумієш? Мусить теж піти їх собака. Так, да, в них нормальні емоційно включені стосунки з собакою, бо собака їм, ну, вона їм не вказує на якісь їхні мінуси. Там, ну, абсолютна концентрація на тому, який я гарний, чудовий мамин син, а ці злі жінки, типу, поганки такі, проти цисгендерного білого чоловіка. Проти цисгендерного білого чоловіка? Угу. А є проти цисгендерної білої жінки, може, так само, я не знаю. Я не знаю, мені здається, що... Жінки говорять, що чоловіків скаржаться на чоловіків. Чи ти не спілкувалася отак? Коте, мені здається, що як люди будуть так на все скаржитись і так на все ображатися, то ми вже скотимося до того, що вимремо. Що ні цисгендерна жінка, ні цисгендерний чоловік, ні білий, ніяк. Ми вже просто вимремо. Вже кінець буде, гайка, габелі. Тому що, ну, що, що? На цисгендерного чоловіка жаліється, що він палюка пристає. Що він не дає жити, що він це sexual harassment. Оком глянув, заплатив за жінку, купив їй каву, це вже можна там напасти на нього. Крок вправо. Може, того вони не купляють ні кави, ні пончиків. А потім ця цисгендерна жінка сидить обіжно, каже, він мені не купляє ні кави, ні пончиків. Ну, то ти сама собі могилу вирила лопатою, шановна? Та тут треба трохи ту пащеку втулити деколи. Я за жінки всім серцем. Але дивись, я є дуже сама, ну, opinionated bitch, так? Uh-huh. Я маю думку на все на світі. Але якщо з тою енергетикою того директорки, начальниці шефової, заходити в стосунки з чоловіком і хотіти від нього якоїсь мужності, якоїсь сили і впевненості, і звертатись до нього так, ніби ти його директор, то буде тільки біда. Ну, типу, ту енергію директорську можете нести на роботу і там керувати своїми проектами. Втілюєте чудові проекти, супер. Ну, коли ви це приносите на кухню і перерізаєте тому чоловіку горлянку за те, що він купив вам каву чи кусочок ковбаси якось там.
чи що він вам там купив, то ну, просто крах. І всі самі сидять. Single life панує над планетою, бо це безпечно. Це тобі не треба зустрічатися з іншою людиною, не треба йти ні в яку близькість, не треба визнавати якихось своїх там сторін. Помилок. Я просто так послухала, тому я просто сама сижу в своїй пещері в Україні. Думаю, то всюди так, напевно. Ну, зараз впали ці от дейти, кількість і бажання. Всі сидять по хатах. Мені здається, зараз дуже інтересний особливий час, тому що такого рівня користування дейтінг-апками і такого рівня того, от, наскільки вони... Да, я прошу. Да, але люди користуються. Тобто люди ніби і хочуть, але на близькість вони не готові. Тобто це вже питання до людей. Ну, але то не всі. Ну, добре, вони там живуть зараз з тою книжкою, то зараз у них трошечки хаос, що вони такі мають право на все. А ти от ходила цей, так, на йогу. На йогу ходила. Розкажу, це інтересно. Розкажу, до чого докотилися ті люди з тим во всім на йозі. То а зараз там до... жінки чи чоловіки ходять більше? Бо в нас всюди майже жінки. У нас всюди майже жінки. В мені... Дивись, я за місяць була в 15 різних фітнес-студіях. Фітнес- і йога-студіях. Ну, я вважаю, як на місяць, це достатньо багато. Я, типу, дуже гіки щодо фітнесу. Мені здається, в нас у Львові ти стільки не знайдеш. Ну, так, навірно, не знайдеш. Але штука в тому, що та їхня стерта грань статі, чоловік-жінка, тра-ла-ла, ти заходиш на йогу. Я ходила в йога-студіо Y7, і конкретно там мене це злякало. Я заходжу просто в роздягальню, я шукаю роздягальню. Роздягальні окремо для жінок, окремо для цизгендерного білого чоловіка нема. Є роздягальні, на які все нахуй в переліку. Я заходжу, переді мною яї і пісюни ходять. Чи я хочу бачити їхні яї? Ні. Я хочу бачити яї виключно свого чоловіка. Я не хочу бачити всіх яй в роздягальні, бо вони там стерли стать, і вже тепер яї, циці, все разом перемішали. Супер! Я не знаю. Я теж не знаю, якби я до цього поставилася. У мене був шок. У мене очі вилізли на лоб. Потім я думаю, ну, ладно. Ладно, може це одна студія. Потім я приходжу в Core Power New York. Так і запишіть собі. Приходжу я в Core Power. В Манхеттені. Там не то, що там просто такий прохідний коридор. І, ну, я є, не я, і там хтось стидається, хтось я її прикрив, знаєш. Ну, типу, я лізу в душ, там той турок такий весь волохахисний, голий, теж вилазить в цю спільну. Типу, там навіть нема де дітись від цього. В тебе є шкафи, в тебе є man-woman inclusive, типу, все на світі просто в одну сторону. Один душ для всіх, ну, типу, зона душів для всіх. Таке, знаєш, як колись, певно, було в Совкуті такі публічні бані. Ну, я там не була, ну там хоч є якісь ці перегородочки. Перегородочки є, але чи совок був добрий? Визнаємо, що совок був хуйовий. Ну, тобто, воно десь привело їх туди, що я її ходять, ти не туди дивишся, думаєш, що це. А бачиш, ну, то тільки ти там була у шокові, там всі, напевно... Якось ходять з тими яями. Але, знаєш, ну, і... А жінки. А ти потім починаєш зустрічатися з цими американцями. Вони ж тих американок не хочуть. Вони такі... Бо там разом з тими яями оця довгошерстність. Я рада, що ви любите зараз не епілюватися і скажете мені, Дана Скотіна сказала епілюватися, кожна жінка має право. Ну то не виглядає ні на що. Ну, ти розумієш, той турок в волосах, іспані з волосатими ногами, всі лізуть з одного душу, кабіна, на якій намальована жінка, чоловік і гном, і я стою. А потім до мене приходить оцей американський пан і каже, я хочу української жінки. Звісно. А я не хочу в твою роздягальню спарену гномів, оцього всього, нечисть біля тебе. Я не хочу, дякую. А потім вони хочуть до мене. І кажу, я їм кажу, ви будете по моїх правилах грати, щоб зі мною бути? По моїх правилах. Вони кажуть, я хочу попробувати. Потім так, знаєш, ножкою ніби окунаються, їм так приємно тепленько стає. Потім вони дістають свою рахівницю, привикли, що ті їхні волосахиси з ними ділили 50 на 50. І потім вони вже, знаєш... Чи це така зла? Ну, бо так. Ну, хтось має мати, ну, я маю ту контроверсійну думку. І я не буду скривати, що ні, я вважаю, що неепільовані ноги – це дуже красиво. Я не буду так говорити.
Ну, але там є і такі, і такі. Кожен але до мене живе. Приходить американець, один, другий, третій, який каже, у вас такі гладенькі ножки, супер. Ну, то як? Вони вже відвикли від гладенькості. Вони в шоці. Вони кажуть, в мене ще й пісня гладенька. В мене тупо все гладенько, бо я люблю секс, і я люблю, щоб мені було так гладенько. Репрош. Ну, просто розумієш, потім вони приходять, і вони вже таке ножку окунули в то тепленьке, їм вже так тепленько, їм супер туди-сюди. Вони вже зачули і ту підтримку, і ту, знаєш, і ту мою релаксність, і все. А потім вони вже як опечуться, що то треба заплатити гроші. Ну, шановний, а за ту епіляцію хто $1000 платив? Хто? Мій колишній чоловік. Бо він знав в житті толк. Ну, вони ще й визнають, що... А вони не визнають, вони як ті сліпі кури, як сліпі телята, вони в масках. Оце, вони, блядь, в окулюсі цьому від Apple. Apple Vision в них, блядь, на голові. Вони в цьому Apple Vision не бачать нічого. І ну, такі... так вони можуть собі через Apple Vision дивитися на ноги. І уявля, а, дивись, я тобі дав метафору пряму. Ти можеш взутися в Apple Vision на свою голову, цю, блядь, капіталістичну, на цю голову, надіти Apple Vision, подивитися на колінце цієї жінки і уявити, що волосся там нема. А рука? Рукою ти порухаєш, а там коле. Ти рукою проти оком можеш себе наїбати, но на відчуття ти себе не наїбеш. Ти душу не наїбеш. Тому що почуття і відчуття, вони є. Чоловік почувається чоловіком, коли в нього вірять, коли його надихають, плекають і так далі. І я справді в це вірю. І ну, я... жінка. Що, так жінка себе не відчуває? Відчуває себе за інших обставин. Тобі треба, щоб в тебе щодня надихав той чоловік? Тобі треба, щоб тебе надихав? Ні, я саме себе... чоловік. Я сама ти себе сама, мав. Тому що ти електропідстанція натхнення. Ти надихаєш. Потужна. Ти капець потужна. Це дорого. Ти за себе. Оце цією електропідстанцією живеш себе, сім'ю, бубку, потенційного партнера, енергообмін. В кожного є свої ролі. Ти не можеш їх закреслити. Навіть в одностатевих стосунках завжди переважає якась зона більше м'якості, більше чогось такого плавкого, і є сторона якась серйозніша. Ті енергії циркулюють. Як би ти не називав речі, як би ти не підмінював поняття, воно все одно є. І не тільки, типу, в, ну, в класичних оцих стосунках чоловік-жінка. Воно по-різному є. І так, ну, всім приємно, коли їх хвалять і надихають і все інше. Але коли воно все змішалося, і тобі намагаються видати бажане за дійсне, і ті жінки запрацьовані, і зайобані, і обганяють, і він, типу, 50 на 50, і піна з рота стирчить, і в окулюс ріфті воно біжить, ну, не працює. Вони самі вже отравились тим, вони самі вже приходять за іншим і такі, ого, так можна було. Вони вже ніби навіть намагаються попробувати, але вони такі, ой, не хочу платити. Ну, ми говорили 10 хвилин тому, що ти не приходиш в салон купувати машину, кажеш, дайте мені машину, а платити я не хочу. Ну, я ніколи не хотіла встати, ну, так от послухала, то... Ну, штатом є різниця, є в всьому велика різниця. І то, що я можу там якусь малесеньку своїм оком глянула там на Каліфорнію, глянула на Нью-Йорк пару раз, і знаєш, там пару місяців, в 3 місяці вибірка, це не є вибірка, але ну, все починається, мені здається, з тої Америки, все до нас приходить, і ми там за 3 ітерації від того, щоб бути в тому самому місці, на жаль, з тими от новомодними статтями, штуками. Я вже просто, чесно кажучи, сама давлюся. І, ну, я розумію, що це може виглядати дуже жорстоко, дуже однобоко, і ніби я тут, знаєш, намагаюся впровадити тоталітарний режим. Я лічно просто хочу нагадати людям, що не треба з себе корчити, бо знає що. Кричати, що ти за рівність, що та-та-та-та. Добре, будь рівний як людина, будь рівний в людських правах. Але не треба приносити оту CEO енергію з роботи додому і їбати тою енергією того чоловіка. Не треба. Якщо ти хочеш біля себе відповідального, потенційно класного батька сім'ї, чоловіка, партнера, на якого ти можеш розраховувати. Не треба нести тої CEO енергії. Будь ласка, робіть бізнеси, робіть маркетинг компанії, що завгодно. Для чого це пхнути в сім'ю? Є різні ролі, є різні зони відповідальності, різні якісь зони нашого життя, де ми можемо по-різному проявлятися. Не треба, ну, типу, все змішувати, тому що в цьому є
ну, типу, своя якась адекватність, і всьому є максимум якийсь чорний і білий. Не треба заходити в екстремуми і змагатися за кожну неоплачену чи оплачену чашку кави. Ти мусиш, він, ніхто нічого не мусить. Ну, ніхто нічого не мусить, але ти кажеш, оце все воно буде працювати, якщо всі будуть емоційно зрілі, психологічно трошечки стабільні, і тоді цей. Але ж є чоловіки, яких їм потрібна така жінка, яка буде його мусолити вдома. Ну, потрібно, на тому вони, ну, і будуть жити, на цьому їхати. Можна так їхати, якщо комусь так добре, супер. Ну, в нас з тобою є аудиторія, в височасному відсотки жінки, які шукають класної, успішної сім'ї, родини, реалізації, не тільки в роботі, а й в цьому теж. І я думаю, що більшість нашого слухача не шукає собі чоловіка, щоб його мусолити, тнути, мнути, потурати ним і виховувати. Якщо ви хочете когось виховувати, ви можете купити собі хаскі, воно нікого не слухає, і вчіть його команд. Якщо ви шукаєте чоловіка, який буде вам оце по командах щось робити, ви ще будете його травити, травити. Ви самі в результаті незадоволені. От, ви самі утравитесь. Просто ти тоді циркулюєш з боку якоїсь тупо негативної енергії. Ти чмириш цього чоловіка. Ти не промовляєш у нього мовою любові. Ти чмириш чоловіка. Він просто затурканий. Чмириться ця аура в цій сім'ї, ця взаємоенергія. Хуйово, хуйово. І тобі хуйово. По ітогу, що ти з цього виграєш? Все, от потрібне речення я в тебе витягнула. Говоріть мовою любові до своїх партнерів, правильно? Так, а якщо ви бачите, що ваші мови любові абсолютно різні, він японською, ви українською. Ну, яка метафора? То розходьтеся. Розходьтеся. Ви хочете брати словника, вчіть мови один одного. Це класно. Навчайтеся. Але якщо ви бачите, що ніхто не бажає брати словник до рук, ніхто не хоче промовляти мовою іншої людини, то не тратьте час свій і іншої людини і відпускайте. Ну, то просто ознака зрілості мати розуміння, що як мені не підходить, то я йду далі. І не травлю, то людину не травлю її життя. О, пані мудрець, пані Дана. А я от сама і жалію, що в мене не було такого мудреця в мої тут 20 років. Ну, добре, що в 30 з'явився. І що? І що? І що? І живе? Просто вай файно. Душа в душу, ну, то що надо. Я тут ще смішне додала, що, коротше, в мене так вийшло, що через цих, після тих американських пригод, в мене трапилась інтеракція по спільних справах з моїм екс-партнером, і він мені каже: Дана, ну навіщо тобі так позоритись? Навіщо тобі ті західні цінності? Воно тобі не пасує. Ну не позорися. Не роби того, не позорись. Я на нього глянула і думаю, кажу, ну ти є мудрий. Я не буду позоритись більше. І я більше не буду в життю нікому доказувати, що моя схема є лучша, ніж твоя, мій огород зеленіший, і трава в мене тут лучше росте. Я знаю, що в мене росте ахуєнна трава, і на пісі не росте волосся. І я трахаюсь чудово, і я хочу класної сім'ї. Якщо тобі не підходить ця трава, цей газончик, цей сад, ти можеш плисти на іншу сторону, і там на іншому своєму материку садити свої квітки. Сади собі свої квіти, і прошу мене не рухати. Все? Як закінчити, будь ласочка, цей прекрасний важкий епізод? Та він не є важкий. Скажи, будь ласка, от скажи мені, ну чого сучасна жінка в цьому світі має реквестити, щоб не попадати на того? Таке. Аби що? Дивись, то ж я попадаю на аби що і вийшла з аби чого. Ну. Але ти вийшла. Скажи людям, що ліпше стало. Відносно. Я не можу поки що брехати, бо знаєш, я би могла така сказати, все, у мене так, все класно, але насправді так не є ще поки що. Я на етапі ставання з колін, блять. Бачиш, тому що аби що можна так отравитися, щоб впасти на коліно. Да. І мусиш себе витягувати за ту шкірку, ну хто тебе витягне? Але файно, що ти вже маєш шлях, перспективу вперед себе витягнути з тої штуки, і відкрити серце до нових взаємин, які не будуть такими. Це ж крутий урок. Де такий візьмеш? No. Поки не наїбнеш. А, ну, я така мудра людина, поїхала в Америку, і що, я не наїбнулась? Подивись на мене. Ну, ти якось дуже весело наїбнулася. Ну, мені така стала і така... Я йду далі. Ну, бо я вже тепер знаю свою цінність. Мені вже, знаєш, 150 років. То я раніше не знала. Я би ще це переживала, плакала. Думаю, боже, Василь обідився. Дійсно, а я не обідалась. Так що, оцінити себе? Х
хай вам буде, тільки попадається файне, і буде файно. Шануємось. Шануємось.